Пане Іване, не було підтверджено жодного верифікованого зразка озброєння, про які йдеться мова, так, про які говорить Російська Федерація, що начебто вони були на території Ближнього Сходу. Але насправді кого цікавлять факти, коли ось в таких ситуаціях, у фейкових ситуаціях відіграють емоції? Ми, українці, це розуміємо. Ми вже звикли справлятися з таким емоційним накалом зі сторони Російської Федерації, але як ми можемо протистояти цьому і чи варто доказувати нашим західним партнерам, що це не так? Ну, по-перше, відпрацювала у нас відповідна комісія американська і працює зараз щодо використання коштів, озброєння та тої допомоги, яку надають нам Сполучені Штати Америки в Україні. І вже були перші доповіді посадовців цієї комісії про те, що незаконного там не продажу там чи використання зброї та тих матеріальних запасів, які ми отримуємо від Америки, не виявлено. Це перше. Це дуже серйозна річ, але вона трапилася 3 тижні тому. Така доповідь була. Я думаю, що ця комісія працює і далі. В зв'язку з цим, безумовно, будуть у нас відповідні спеціалісти саме з американської сторони, які будуть підтверджувати заяви нашого керівництва. Що стосується того, що передача якогось озброєння, от я вже 2 дні читаю це, другий день, а ні слова про це озброєння не кажуть. Автомати, кулемети, гармати, що це? Протитанкові ракети, що це, що передали, що там є? На снімках, яких вони публікують, там ці терористи з автоматами Калашникова, як старими 7,62, так і новими, ну, відносно новими, 5,45. Підбили танки, значить, мають протитанкові, значить, управляємі снаряди. ПТРК, так звані, переносні протитанкові комплекси. Які це комплекси? По-перше, по-друге, а тільки чи у нас можна було їх достати на нашій території? Може, і на території інших держав цих комплексів достатньо багато. Тобто, поки нема фактури, що там, яка там зброя, то про це вести відповідні дискусії, це просто, ну, скажімо так, втрата часу. Погоджуюся з вами, пане Іване. Власне, і вже і в Єврокомісії заявили, що ситуація на Близькому Сході абсолютно ніяк не впливає на надання нам допомоги. Та і, власне, у Сполучених Штатах Америки також не відмовляються від військової допомоги для нашої країни. Але, якщо уявити, якщо навіть це би і підтвердилося, що це змінює і як це може вплинути на ситуацію? Ну, якщо навіть прогнозувати, що такий факт є, яку зброю, яку захопили під час ведення бойових дій, от, то зараз її передали. Я ще раз кажу, якщо це зброя радянського виробництва, то ніяк ніхто не докаже про це. Якщо це зброя іноземного виробництва, мається на увазі, та, яка ми отримали, то це можуть бути сили і засоби, які можна було купити і іншим країнам, в Сполучених Штатах Америки, в этом самом, в Канаді, в Британії і так далі. Вони теж могли там купити, заказати і ці поставки отримати. Тобто це друге. Ну і третє, якщо навіть і це у нас захопили і їм передали, то що я можу сказати? Різкого такого серйозного нічого не буде, тому що у нас війна. А війна – це ми громимо ворога, іноді ми терпимо від нього поразку на певних участках або на певних операціях. І він, безумовно, захоплює наших полонених, може захопити і деяку зброю, яка знаходиться на передньому краї. Тому, безумовно, такі речі – це звичайні для війни, особливо такої масштабної війни, яку ми ведемо з Російською Федерацією. Тому, я думаю, ніяких суттєвих висновків з цього приводу, навіть якщо такі факти і були, їх не буде.
Зафіксували, зрозуміло. Пане Іване, давайте поговоримо трішки безпосередньо про те, що відбувається на території Ближнього Сходу і загалом про продовження теми про роль Російської Федерації. Центр національного спротиву пише про те, що вагнерівці готували терористів Хамас до атаки на Ізраїль. Ключовими напрямками підготовки бойовиків стали навчання штурму і застосування малих безпілотних апаратів для скиду вибухового матеріалу. Ви вважаєте, це відповідає дійсності? Ну, це питання досить складне, але його треба розпочати з того питання, а які країни допомагали їм організувати таку атаку на Ізраїль? Уже про це відверто кажуть, що це Іран. Але за Іраном стирчать вухи Російської Федерації. І чому я так кажу? Тому що дуже сильно, помітно відрізняється ця атака від тих атак, які були раніше, навіть десятиліття тому назад і при різних умовах. Тому хочу сказати однозначно, що російські радники, російські спеціалісти стоять за цим питанням. Однозначно. Як ті люди, які спланували цю, і підготували, не підготували, вибачте, а провели планування і навчили цих бойовиків, значить, як треба діяти. Тому що тут і аспекти, дуже багато аспектів ведення нашої війни проти нас, так як починала Російська Федерація, з усіх боків нападати, це перше. По-друге, дуже суттєве питання зміни використання безпілотників. Це для підпільної організації створити і розпочати такі питання досить так складно. Тобто в масовому порядку це не дуже можливо. По-третє, протитанкові сили і засоби застосовуються. Відповідно до того, як вони успішно були нами використані протитанки в Російській Федерації. І все це свідчить про те, що це надбання досвіду Росії в війні з Україною, яке вони передали бойовикам. Так, виникає дуже багато запитань, як Хамас, маючи лише сандалі і якісь елементарні види озброєння, вторглись на територію Ізраїля і мали в своєму розпорядженні такі сучасні види зброї, від квадрокоптерів до ПЗРК, і як вони навчилися ними користуватися. Тут виникає багато запитань. Сподіваємося, що відповіді на них ми почуємо зовсім скоро.